12 грудня. Церква у своїх календарях сьогодні згадує святого мученика Парамона, а також святого мученика Філомена та преподобного Акакія, що згадується в Ліствиці. Діялося це за імператора Деція, лютого мучителя. Намісник Кевлин вибрався в дорогу з Некомедії до Валастії, святе місце, де були джерела цілющої води, а поруч було капище Посейдона. За собою він наказав вести 370 християн, щоб вони принесли богам жертву. Коли той похід побачив християнин Парамон, що саме проходив тою дорогою, то голосно мовив: «Боже, скільки безвинних мусить гинути за те, що не хочуть служити бездушним ідолам!» За це мучитель велів йому пробити тростиною язик, заганяти в тіло скалки, а під кінець убити разом з 370 святими мучениками. Сталося це близько 250 року.